шановна громада! Ми щиро раді вітати вас у нашому залі. За традицією, першу неділю березня у нашій державі відзначається День підприємця. Цього дня країна вшановує людей, які створили не тільки власну справу та взяли на себе відповідальність за добробут своєї сім'ї, але й створюють нові робочі місця, постачають на ринок вітчизняні товари та послуги, наповнюють бюджет селища та держави, що дає змогу вирішувати нагальні соціальні проблеми. Тож прийміть вітання з нагоди вашого професійного свята від наймолодших учасників нашого концерту – ансамбль «Живчики» у ритмі танцю. Дякуємо нашим юним учасникам. Підприємництво активно заявляє про себе у різних сферах нашого життя.
До нього залучається з кожним роком дедалі більше енергійних та ініціативних людей, які роблять значний внесок у соціально-економічний розвиток Побузького. Саме підприємці активно розвивають приватний сектор економіки, реалізовують нові бізнес-проекти, забезпечують надійне підґрунтя для добробуту громадян. На території нашого селища працюють близько 130 приватних підприємців, які надають послуги населенню в продовольчій сфері, в промисловій та в сфері обслуговування. Ми щиро дякуємо вам. І до слів привітання з нагоди святкування Дня підприємництва я запрошую голову Побузької селищної ради Купренюка В'ячеслава Ігоровича. Шановні гості, дорогі наші до серця підприємці, традиційно перша неділя вересня ми святкуємо з вами це свято. Я з вами святкую особисто перший раз, тому мені дуже приємно, що дуже багато відповідальних підприємців є на території нашої громади. До кожного з вас, до кого не звернувся, завжди була підтримка для спорту, для благоустрою, для дітей, садочки, школи, де всі ми разом робимо з вами кроки до гарних результатів. Хочу побажати вам здоров'я, терпіння, тому що час важкий і терпіння в деяких не вистачає. Тому процвітайте, платіть податки і нам помагайте, да, не нам особисто, громаді. Ми будемо за це вам дуже вдячні, і такі свята будуть тільки більш поширюватись, будуть більш величні, і щоб наші громадяни завжди ходили з усмішками, що в магазин, що в селищну раду, що просто по території нашої громади. Я вас вітаю з цим святом, будьте здорові! Ну що ж, переходимо до церемонії нагородження. За значну благодійну діяльність, значний внесок у соціально-економічний розвиток, дієву допомогу та з нагоди Дня підприємця, подяка селищного голови оголошується фізичній особі-підприємцю Войтенко Тетяні Петрівні. Лалаяну Андраніку Сережаєвичу. Та Лілії Миколаївні. Thank you.
Андрію Георгієвичу. Молдованові Олені Семенівні. Подяка оголошується Діденку Сергію Миколайовичу. Подяка оголошується Лупанчуку Василю Павловичу. Подяка оголошується сім'ї Манцюків Тетяні Василівні та Володимиру Борисовичу. Подяка оголошується Кирилюк Антоніні Миколаївні. Коваленку Олександру Михайловичу. Подяка оголошується Шкіндеру Олександру Миколаєвичу. Значний внесок у соціально-економічний розвиток, дієву допомогу та з нагоди Дня підприємця подяка оголошується Даниченко Ігорові Сергійовичу. Подяка оголошується родині Садікових Наталії Борисівні, Юрію Миколаєвичу та Олександру Юрійовичу. І подяка оголошується Міняйло Світлані Павлівні. Ми обов'язково передамо подяки усім нагородженим. А наших нагороджених зі святом вітаємо щиро. Злагоди вам, добра, віри, надії, любові та миру. І в дарунок для вас звучить пісня від дитячого квартету «Смайл» із піснею «Смайлики». La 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 la
Рушничок.
Ми віримо, що ваша наполегливість та новаторство, невгамовність та ентузіазм сприятимуть подальшому розвитку приватної ініціативи і підвищенню добробуту населення нашого селища та нашої громади. А наше плідне співробітництво матиме позитивну динаміку і в подальшому буде лише розвиватися. А зараз музичне вітання від тріо «Краплинки». Чи можна все порахувати? По-моєму, ростуть маленькі підприємці. Живемо поруч із цілеспрямованими, відданими своїй справі людьми. І зараз танець «Журавлі» вам дарують вихованці хореографічної студії «Gloria Dance». Зустрічайте! Чорний
зараз готується вас вітати квартет «Веселка». Достань із кишені усмішку. Тож доставайте і посміхайтесь.
хлопці і дівчатка, а ми продовжуємо вас вітати. Нехай же у кожного з вас буде багато щастя. Будьте завжди здорові. Успіхів вам на вашому шляху. І зараз на сцені соліст будинку культури Олександр Будолак, а над ставом Вербонька. Анастасією, там, на Україні. Мати трохи, мамою, і повела в тупі.
Підприємці – це надзвичайно талановиті, сильні, енергійні та успішні люди. Це завдяки їх невтомній фантазії та невичерпним ідеям ми завжди маємо широкий вибір, куди сходити на сімейну вечерю, де купити якісний одяг чи взуття, у якій кав'ярні випити найсмачнішу каву. І сьогодні з найкращими побажаннями вас вітає дует «Ремікс» «Грай, музико».
А зараз свою музичну композицію вам дарує Валентин Тарабрін. «Ти моє все». Thank you.
друзі, а зараз невеличкий експромт. У нас з'явився ще один непередбачуваний артист, який дуже хоче привітати вас з вашим професійним святом. І зараз я його запрошую на цю сцену. Мені так повезло, що я можу бути тут на сцені. Це буває раз в житті. Я обично зритель, сьогодні я на сцені. І я хочу поздоровити всіх наших фоповців. Я їх дуже добре знаю, я з ними їздив, кричав, співав, грав на трубі. І тут сидить в залі моя жінка, яку я підтримую всім серцем, всім кошельком, всім карманом, якого в мене нема зараз, а є серце. Це добре. І всіх, хто має магазинчики, хочу вам побажати, щоб бухгалтерія ваша завжди збувалася, щоб вас йшло красним, щоб ви не боялись налогову, щоб ви 24 люди і оставляли чаєві і не брали здачу. Ось так, це значить аплодисменти. Я хочу своїй жіночці заспівати пісню «Нічика місячна». Нажила, потому что фонограмму еще не принесли. Мне приходится петь нажила. И не принесу. Понял? Здесь что, пчелы? В зале пчелы? Ничьяка месячна, зоряна ясная, видною кисти, вийди коханая. В смысле, Леночка. После магазина, після магазина, шоу Штефанши. Праці зморена. Бо сьогодні воскресенье, переучет. Хоть на хвилиночку. Придется сыграть. Я ничего не могу сказать, я выражаю все вот этой водосточной трубой. Я, правда, научился первый раз куда дуть, обычно я дул сюда. Сейчас сказали, что надо сюда. Я хочу сказать, что сегодня выступала музыкальная школа. Я являюсь выпускником Побузької музичної середньої школи 1986 года. Класс. Труба, преподаватель Филоненко Владимир Васильевич, царство ему небесное и вечная память. Лена, Лев, Даша. Давайте зробимо так.
Ви класно, ви гарно хлопаєте. Зараз і ви підтримуєте ваші ці музикальні. Ми зараз зробимо. Ви де хлопці, я чуть-чуть заграю, там чуть-чуть. Отак, хлопаємо, я зараз задам темп, ви собі потихеньку за мною, я ручки оставляю, беру водосточну трубу і чуть-чуть заграю. Давайте. Темп нормальний. Да, да, да. Джаз, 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 джаз. За ваші ковбаси смачні, за сир і м'ясо і молоко спасибі вам, говорять люди. Тож нехай завжди гаразд у ваших справах буде. А вас вітає гурт української пісні «Щедрик».
Щиро бажаємо вам нових досягнень, добросовісних конкурентів і сприятливої соціально-економічної атмосфери. Нехай усі започатковані вами справи будуть успішними і хай ніколи не зрадить вам удача. Миру, злагоди, щастя і здоров'я вам та вашим родинам. А зараз я запрошую на сцену усіх учасників концерту. І запрошую Коваленко Олександра Михайловича. Наскільки я знаю, йому є що сказати. Доброго вечора всім. З нагоди нашого свята хочу щиро від спілки підприємців, від всіх нас побажати нам всім здоров'я, в першу чергу, бо без здоров'я ми не зможемо працювати. Ну, наснаги і кохання щиро. А також хочу подякувати, що в перший, можна так сказати, раз нас замітили, нас поздоровили. Це дуже приємно, і будемо надіятися, що і надалі нас, підприємців, не будуть забуватися ніколи. Дякую. І маленький подарунок маленьким діткам. Дякую їм за прекрасний концерт. І колективу здоров'я. Дякую. Ще раз вітаємо вас зі святом і приходьте до нас іще.